Або можна сильніше? Зажати сідничний, який вам дуже боляче, і за сідничних у вас зажата вся права сторона, поперек спина. Доброго дня, мене звати Іван, масажист студії Мікхайл Гузь. Сьогодні будемо робити спортивний масажик. За півгодини. Тетяна, у вас ліве плече вище, ніж праве. Працюєте сидячи? Так. Так, чудово. І облокочуєтеся на праву руку, згибаєтеся в праву сторону. Якщо бути боляче, не неприємно, кажіть. Не буде. М? Не буде. Так вважаєте? Багато хто так казав. Дуже багато хто приходив. Приходить і каже, я звикла, що боляче. Мені не боляче, я взагалі не спортивний масаж, як ж давно було. Місяць тому. Ну добре, починаємо робити вони. Переходимо зі спортивного на звичайний. Час обмежено, будемо працювати. Швиденько. Як давно були на масажі останній раз? Десь місяць. Якраз про вас історія. А як часто ви йдете масажі? Взагалі стараюсь хоча б раз в два тижні. О, це добре. Час обмежено. Це чудово. На чому прийшли на масаж? Да. Ну, це моє зазвичай, я люблю, трошки м'язи розслаблятися. Тобто не було ніяких там больових відчуттів? Ну, так, да, забивається просто м'язи, і без масажу таке кайфове відчуття немає. Ну, це чудово. Приходьте до нас на Хороброго. Не давно ходити на масажі? Ну так. На постійній основі роки два. Але буває там, що може не походити там півтори місяця. Просто мене багато тренувань, і з цим м'язи постійно збиваються. Угу. Ви чудовий клієнт. Я теж своїх насправді привчаю, щоб вони хоча б на тиждень, на два тижні відвідували. Тому що приходять всі з біллю, а потім тільки біль прийшов, все, нікого немає.
Зробіть глибокий вдох і видихай. О, хорошо. Ручки трішки зажаті. З гантелями тренуйтесь. Угу. Все, лови. Не тільки ручки зажаті, вони теж. Ну, зараз до них ще не добралися. Як по відчуттям, комфортно? Угу. Або можна сильніше? Ну, можна трошки сильніше. Да. Зробимо глибокий вдох і видихаємо. Thank you.
Вдихаємо, дишимо. Якщо що, вибачаюся, у нас зйомки. Тому трішки поспішаємо. Як вам взагалі повіщаття? На зйомках перший раз? Ні, не перший раз. Але мені ягодиці постійно боляче дуже. Нам дуже боляче? Так. От якщо на спині для мене це приємно біля, то тут прям боляче. Це ваші ноги. Поперед. З правої сторони. Ну, да. Ноги не бережете. Мені ж цікаво, що треба робити масажисту на масажі, щоб клієнт кричав. Все зрозуміло. Насправді мені боляче, але я звикла до такої болі, тому я терплю. Так. А навіщо? Треба кричати, ой. Треба якісь звуки видавати корисні. О, знаєте, іноді ці клієнти приходять, і вони прям стонуть на масажі, буквально. І ти думаєш в цей момент, я масаж роблю, або дещо інше. І саме цікаве, що частіше за все це хлопці. Так, я теж помітила, таке мені розказувала масажистка. Розтягуєтесь? Угу. Це добре. Треба ножки більше розтягувати. Ну, ікроножку ви розтягуєте берцовий. Саме бедро треба попрацювати. Зовсім до легше. Добре. Тобто я зрозумів, ви на масаж ходите заради ніг. Спінка більш-менш, але і за ніг зажати сідничний, який вам дуже боляче, і за сідничних у вас зажата вся права сторона, поперек спина. Більш ніж ліва.
трішечки грудний розтягнемо. Зараз. Нас тут просили. Чудово тягнеться. Просили вас позаламувати. Чудово. Я ж заздрю. Чого? Я теж хочу так направо і наліво в замочок руки складувати. Насправді мене природа дуже обдивила гнучкістю. Ну, багато тренувалися для цього. Ну, да. Це круто, ви молодець. Якщо сильно боляче, кажіть. Угу. Тому що для мене, коли клієнт мовчить, значить можна ще додати. Класно, я мовчую, чесно. Перевертаємося. Так, нам треба другий рушничок. Так, і подушка. Не знаю, мені смішно від коментарів операторів. Коли, як довго пропрацьовує це відео? Десь тиждень? Ну, я буду це, через тиждень почну моніторити порнхаб на наявність нових відео. Колеги, дійсно, були ці. Я теж був на зйомках, коли перший раз у нього там коментарі такі були. На якому мові не пам'ятаю. Давай було, скільки можна, де знімати вже штани. Це дійсно коміжові коментарі під відео на Ютубі. Ми ой, як довго сміялися. Дівчинка була, вона зі мною ходить на танці. Mm-hmm. Ноги були в синяках. І вона казала, що під своїм відео читала коментарі, там, де за синяки таке писали, просто коментарі 18+. Щоб я такого не читала, спросила. Ну, такого. Да. Ти маєш, кажу, мені цікаво, буду моніторити. Звідки воно все йде?
Ні, останній крок. Ні, роздягати не буду, не хвилюйся. Дякую. А друга частина буде? За платною відповідь. Ну, це бізнес, я розумію. Расслабьтесь. Я уже расслаблена. О! Ви що, вже відчуваєте себе зіркою YouTube? Угу. Це чудово. Теж буду моніторити. Ні, я знайшов своє перше відео, це вже другі мої зйомки. Ну, я теж знайшла. Але якось не читав. Коли я була тут у вас моделіла, мене вистачило десь на 5 секунд. Сьогодні у нас з вами був спортивний масаж всього тіла. Не дуже поважний спортивний. Спортивний масаж всього тіла. Бажано прийняти ванночку, контрастний душ або ванну з морською силлю. На сьогодні ми закінчуємо. Приходьте до нас ще. Гарного дня. Дякую.